Ще у вересні у нашому місті була відкрита школа «Юнг», тож цього часу юнаки та дівчата вже встигли побувати і на кораблях вітчизняного флоту, і прослухати лекції на морську тематику. Всього екіпаж школи «Юнг» зібрав 36 дітей, серед них і вихованці першого та другого дитячих будинків. Українські моряки зробили маленьким морячкам чудові подарунки – форми «Юнг». До першого та другого дитячих будинків завітали представники командування вітчизняного флоту на чолі із командувачем Військово-морських сил України віце-адміралом Юрієм Ілійним та його першим заступником віце-адміралом Сергієм Єлісєєвим. Детальніше у репортажах наших кореспондентів. Школа «Юнг» була відкрита за ініціативи командувача військово-морських сил віце-адмірала Юрія Ілліна. Тож не випадково, що саме він і вручав хлопчикам дитячого будинку військово-морський одяг. Вручаю тобі. О! Так, Зурбан Валерійович. Перейдівайся, от групу одягну. О! Я допомагаю. Ну. Не маючи відповідного досвіду, юнаки дійсно не змогли за відведених 40 секунд швиденько переодягнутися у форму «Юнг». Тож прийшлося почекати хвилин 5. Та, як кажуть, результат не примусив на себе чекати. Зі справжнім морським вишколом юнаки у морській формі «Юнг» під гучні оплески з'явилися перед своїми друзями, вчителями та військовими. У свою чергу вихованці дитячого будинку подарували морякам канцелярське приладдя, зроблене власноруч. Тож перший крок до своєї мрії бути моряками вітчизняного флоту вихованці дитячого закладу вже зробили, а далі все залежить тільки від них. Мені понравилось то, що нам розказували, лекції читали, показували все. Нам говорили лекцію про розвиття флота, про розвиття військ і як зробили школу «Юнга», щоб туди ходили діти. Ці хлопчики 6 та 7 класів, які сьогодні вперше одягнули форму «Юнг», незважаючи на свій вік, вже чітко усвідомлюють свою життєву позицію, каже директор дитячого будинку Любов Орлова. Це обыкновенные мальчишки, которые являются очень целеустремленными и у которых уже выработалась жизненная вот такая позиция, позиция гражданина Украины и гражданина города Севастополя. Вот этими мальчиками мы гордимся, и мы очень рады, что вот они на сегодняшний день в этой школе. Они получают сведения, они получают очень интересные моменты о нашей истории, истории города Севастополя и флота. У них проходят сейчас лекционные занятия, и я вчера разговаривала с ними и говорю, ну вот скажите мне честно и откровенно, как вы туда ходите? Ой, Любовь Михайловна, там так интересно, мы так много нового узнаем. Вот это самое главное. За словами командувача Військово-морських сил Збройних сил України Юрія Ілліна, вже у наступному році планується збільшити кількість маленьких юнг. Школа «Юнг», на мою думку, це такий дійсно важель у вихованні молоді. Звичайно, для цих дітей, особливо дітей, які виховуються в дитячих будинках, ми прийняли рішення таке, що ми повинні цим займатися, а не випадково знайомі на вулиці. І тому ми їх активно, дітей всіх, залучаємо до того, щоб вони приходили к нам на заняття. Сподіваюся, що це буде і для них допомогою в їх житті в майбутньому, і для решти дітей. Вони будуть бачити приклад і будуть намагатися теж попасти в цю школу. Цього ж дня новеньку морську форму «Юнг» отримали і 4 вихованців міського дитячого будинку номер 1. До дітей-сиріт після обіду завітала делегація представників Військово-морських сил Збройних сил України на чолі з першим заступником командувача Військово-морських сил України віце-адміралом Сергієм Єлісєєвим та військкомату міста Севастополя. Виступаючи перед юнаками та дівчатами, він висловив переконання, що юнаки, які зі шкільних років щиро полюбляють море і поважатимуть флотську службу, у подальшому зможуть успішно себе реалізувати. Некоторі з вас вже входять в состав нашої добровольної дружини. Ми хотіли б у майбутньому бачити додаткових членів нашого екіпажу. Тому, хто бажає, пожалуйста, записуйтесь. Уверен, що той, хто вже ходив на заняття, поділився своїми впечатленнями.
Після знайомства з вихованцями дитячого будинку віце-адмірал Сергій Єлісєєв кожному юнзі вручив морську форму. Хлопці, які навчаються морській справі у школі «Юнг», вже мріють про майбутнє і з задоволенням вивчають історію українського військового флоту. Основи корабельної організації – вчаться в'язати морські вузли, готувати шлюпку до виходу в море. І хоча не всі стануть капітанами або військовими моряками, вони впевнені, що школа «Юнг» навчить їх багатому. Мені подобається ходити в школу «Юнг». Ми там вивчаємо історію, розбираємо автомати, будемо морські вузли в'язати, вчитися, плавати в наступному році на лодках. Ну, хочу, щоб я був в дальнейшем офіцером. Мені подобається в школі «Юнг», тому що ми там вчимо історію флота, в'яжемо вузли. Займаємося всяким, нам розказують, розбираємо автомати. Я в дальнейшем хочу стати офіцером-моряком, коком, тому що подобається готувати. Взагалі я хотів піти туди давно вже, тому що я хотів в дальнейшем бути моряком, але я не змог, тому що мені зрення не дозволяє. Там ми вчимося в'язати морські узли, будемо їздити на яхтах, катерах, вчитися, по бухті будемо їздити. Також ми будемо вчитися збирати і розбирати автомат Калашникова. Ну, будемо взагалі воєнному ділу. Я не можу, на моряком не можу піти, я стану юристом, так як школа «Юнг» мені ще допомагає в цьому, там багато розказує про прав чоловіка, і там, наоборот, набираєшся багато мужества, більше розвиваєшся. Директор дитячого будинку номер 1 Людмила Міщенко подякувала від імені усіх вихователів військово-морякам за ту турботу і увагу, які вони надають дітям. За її словами, для цих хлопців головне не подарунки, а спілкування з моряками. Адже у стінах дитячого будинку взагалі бракує чоловічої уваги. Главное, что рядом одни мужчины, настоящие, бравые. Они будут видеть их курсантов, и лицея, и училище Нахимовского. Когда-то Нахимовское училище, это в Севастополе было что-то с чем-то. Непередаваемая гордость города, специалистов хороших. И это общение, какие-то шаги становления настоящего мужчины. И вы видели сегодня, как сияли эти глаза и как завидовали остальные, когда они одели настоящую военную форму. На завершення урочистого заходу відбулося колективне фотографування на пам'ять, а юнаки дитячого будинку, які поки що не навчаються у школі «Юнг», довго спілкувалися зі справжніми чоловіками.